краса врятує світ. Ми в цьому переконані. Вже 16 грудня відбудеться конкурс краси «Красуня Полтави-2017». Зокрема, в студії програми «Ранок на Алтаві» триває марафон знайомства з учасницями цього конкурсу. Цього року їх 14. Зараз до нашої студії завітало дві учасниці цього конкурсу. Будемо знайомитись з ними поближче. Владислава Мироненко та Марія Куліш. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну що ж, перш за все, хочеться дійсно познайомитись з вами, дізнатись більше про вас, чим займаєтесь, де навчаєтесь. Взагалі, скажіть, по-перше, чи вперше ви берете участь у цьому конкурсі? Тому що іноді дівчата, які до нас приходять до студії, вони вже з певним досвідом. Як у вас? Ну, у мене це вперше. Я навчаюся в гімназії номер 17. Для мене було цікаво прийняти участь в такому конкурсі, і це нові враження, да, і мені подобається. Поки що. Ну, тим паче, що в тебе зараз такий вік, коли все попереду, коли ще можна пробувати себе, так? От, так. В якому класі навчаєшся? Дев'ятому. Дев'ятому. Тобто ще, я думаю, перспективи є далі для росту. Владислава, як у тебе? Так, я навчаюсь в нашому національному технічному університеті на другому курсі. Це для мене великий досвід чогось навчитись нового, десь щось побачити, з кимось познайомитись. Це все надто цікаво для мене на даний момент в моєму віці також. Взагалі, така активна, можливо, громадська діяльність. Ви чимось займались подібним? Десь брали участь, можливо, у концертах? Чи... Ні, в концертах, ні, в ніяких конкурсах, мабуть, ні. Займалась чисто танцями, виступала також в листопаді, але це було так давно, що я вже не пам'ятаю себе в цьому віці. Владислава, я знаю, що ти займаєшся також музикою, так? На якому інструменті музичному граєш? Так, я закінчила музикальну школу полтавську на інструмент гітара. Було важко, але тато цього хотів. Якби він цю мрію не здійснив, але він вирішив здійснити цю мрію в своїй доньці. Ну, завжди так буває. Батьки реалізовують свої бажання в дітях. Але тобі це подобається, чи це виключно бажання батьків? Так, мені це подобається. Це в музиці я якось розтворяюсь. Відпочиваєш? Відпочиваю і забуваю про все, що навколо якісь проблеми або щось таке. Тема цьогорічного конкурсу «Жінка і мистецтво». Я думаю, що якісь здібності, можливо, музичні у випадку Владислави, також знадобляться вам для участі в цьому конкурсі, так чи ні? Давайте по черзі. Хто буде демонструвати які таланти? Ну, я буду бек-вокалісткою. Для мене це вперше, що я буду на сцені і співати. Я завжди танцювала за школу або грала в спортивні ігри, а зараз буду співати. Для мене це вперше і новинка. Було б цікаво попробувати свій голос. А чому так? Можна ж було якби обрати і танці, а чи це все? Щось в новеньке треба завжди вступати. Для мене от бек-вокал – це щось нове для мене. Танці – це вже давно розпочати, а от розмова якась з людьми – це для мене трішки серйозно якось, і треба більше розслаблятися. Ну, це не для мене. Зрозуміло. Владислава, будеш грати на гітарі чи також? Ні. Я вирішила, що музика – це надто страшно на сцені, бо я така людина, що трошки боюсь сцени. Але я не боюсь сцени в ролі театру. Тобто в цьому році вирішили, що театр – це, скоріш, буде реалізовувати себе як ведучі, саме на коли будуть оці таланти. То я, це для мене буде не зовсім нове, але цікавіше, ніж танці або співи. Ну, тим паче, коли на сцені, назвемо це так, ваші подруги, так, учасниці, так, ну, не так складно просто виходити на сцену. Ви ж будете, якби всі разом, дефіле, це буде в кожному конкурсі, так? Взагалі, який конкурсний епізод є для вас от найлегшим і найважчим для кожної з вас? Марія. Напевно, перший вихід там, де ми будемо, це буде вне конкурсу. Це для мене було б якось легше. А ось ваші там, де танцювати в купальниках, тому що я трішки, ну, соромитись. Трішки, да. Для мене
перший вихід самий важкий, тому що звикнути потрібно для до сцени, до людей, до глядачів. Це важко. А найлегше це останній, бо вже якось буде легше. Я впевнена, що вже звикну до сцени і буде якось простіше. Угу. Завчасно якісь, можливо, образи готували, костюми? Де берете взагалі ваші образи, які, де берете костюми? Я або у подружок, або у моїх родичів, тому що я не носила плаття до цього моменту. Угу. На каблуках теж я не стояла. Все вперше. Так. Завжди треба щось новеньке. Угу. А скільки суконь необхідно кожній дівчині? Саме для цього конкурсу? Мабуть, три. Десь три. Угу. Так. І там ще купальники, і у нас фрешоп також обслуговує. Спонсує, скажімо так. Угу. Владислава, у вас як з цим питанням? Я все замовляла. Угу. Замовляла через інтернет-послуги, тому що були випускні, але вже трошки підросла після випускного, угу. Вже 2 роки якби пройшло. Але, так, да, замовляла все, шукала. Угу. Ну, непроста це справа, і підготовка передує цьому конкурсу також шалена, і репетиції, я думаю, це займає дуже багато часу. Але все ж таки, якщо не брати до уваги конкурс «Красуня Полтави», чим ви займаєтесь поряд з навчанням? От, звісно, навчаєтесь, що ще? Англійський додатковий та уроки праці. Я люблю, у мене таке хобі, як праця. Там я і вишиваю, і шию, в'яжу, все і зразу. Угу. Не задумувалась над тим, щоб якось оздобити свій костюм, знову ж таки, повернемось, своє вбрання на конкурс? Ні, мабуть, ще рано. Ще рано, ще треба повчитися трішечки, так потім вже можна. Владислава? Я на даний момент працюю. Працюю адміністратором в хостелі «Універ». В нашому полтавському. Йому не так багато років, але він вже розвинутий, до нас багато людей їздить. І це цікава робота, тому що багато знайомства, я люблю знайомства. І багато можливостей, угу. В принципі. Взагалі-то, мені здається, що кожна дівчина, окрім того, що вона володіє зовнішніми даними, так, вона красива, стильна, вона ще й має бути розумною, начитаною. Ви взагалі як ставитесь до літератури? Яку літературу полюбляєте читати? Чи це в основному зараз шкільна і студентська програма, напевно? Так. Так? Це шкільна, це книжки з зарубіжної літератури або українська література, там різні твори. От, наприклад, зараз «Енеїда», теж читаємо, учимо вірші, та й більше нічого. Ну, це також необхідний етап, мені здається, в житті кожної людини пройти цю шкільну програму, особливо, якщо вона цікава якось. Це обов'язковий пункт, мені здається. Владислава, що любиш читати? Я полюбляю читати одну письменницю, це Люкода Швар. Я її полюбляю за реалістику. В неї немає таких нав'язливих хеппі-ендів, не все про реальне життя, і ну, немає такого, що придумано, взяти з голови, ні, там все реально і жорстоко. Угу. Ну, сучасна українська література взагалі надзвичайно цікава, дуже багато з'являється авторів, яких варто почитати. Але все ж таки, Владислава, іноді ж хочеться чогось такого позитивного почитати, чи от все ж таки більше до реалізму? До реалізму. Угу. Позитивний – ні. Це не цікаво, це фантазії, це щось придумане, це не цікаво. Більше реалістика, де життя, реальне життя. В принципі, можливо, це і правильно, тому що позитив ми можемо черпати з інших джерел, ті ж самі журнали жіночі, полистати, коли хочеться чогось такого веселого, позитивного. Ну що ж, дівчата, ми вам дякуємо за те, що поділилися трішечки інформацією про себе, бажаємо успіху на конкурсі. Хочеться, щоб цей конкурс вас, по-перше, не розчарував, щоб ви проявили себе, по-перше, тому що найголовніше – це досвід, тому ми бажаємо правильно проявити себе і, звичайно ж, перемоги кожній з вас.
Дякуємо. Марія Куліш, Владислава Мироненко, учасниці 29-го конкурсу дівочої вроди «Красуня Полтави 2017. Нагадуємо, що до кінця цього тижня в нашій студії будучі учасниці, триває марафон знайомства, тому можете зараз дивитися, обирати собі фаворитку і 16 грудня завітати до театру імені Гоголя і подивитися, як же дівчата проявляють себе на сцені.